Якщо до цього часу було сказано в попередній, що на перші 200 кубів в опалювальний місяць, тобто кожен місяць перші 200 кубів споживач, який має індивідуальне опалення, міг сплачувати за ціною 3,60, а все, що він в цьому місяці використав понад 200 метрів кубічних газу, оплачували за базою вартістю 7,19. То з набуттям чинності цієї постанови 4 листопада, це постанова 758 Кабінету міністрів України, говориться, що споживачу дано 1200 на період з 1 жовтня до 31 березня, а не 200 кубів на місяць.